10 ранку. Учасники акції збираються біля міської ради. Воду для поливу принесли ось у таких баклажках. Коли закінчилась, пішли набирати воду у приміщенні міськради. Охоронець не проти, показує, де вода. Сьогодні зранку мене мама вмімкнула телевізор, побачила анонс під час ранкових новин і вирішила, що в мене, в принципі, сьогодні вільний ранок і я можу допомогти місту трошки. Організувала полив кропивничанка Надія Поливода. Розповідає, чому обрала ці дерева біля міської ради. Це ж центр. Тут велика кількість транспорту, вихлопів машинних, розпечений асфальт, плитка. Це дуже важко. Бачите, ми подивимося на ці липи, вони вже явно одні всихають, одні там вже напівсухі стоять. Тобто тут потрібен особливий догляд за деревами. Я зі своєю водою приїхала прямо з Пацаєва. А я зараз відпросилась з роботи, швидко зробити добру справу і повернутися назад на роботу. Каже, скільки води потребує одна липа. Норма поливу не кожний день потрошки, а десь приблизно раз у 5-7 днів, але багато, наприклад, 7-8 відр, але раз у тиждень, тоді, щоб коріння також могло просихати і дихати. Долучились до акції 11 кропивничан. Видно, що пожухле жовте листя, тобто, а молоді дерева особливо таку спеку погано переносять. Ну і вочевидь, що за ними так не стежать, як необхідно було б. Щоб просто полити дерево, багато часу не потрібно. Це можна зробити за 15 хвилин і то максимум. Я думаю, що це не вдарить по робочому графіку геть нікому. У таку спеку про дерева ніхто не дбає, ніхто про них не думає і хто як не ми. По їхньому зовнішньому вигляду вже одразу зрозуміло, що вони засихають, така спека неймовірна, і мені жарко, чому не жарко липам, тому треба це робити. Це не важко, потрібно тільки трошки часу та взяти одну баклажку, набрати води. Варто пам'ятати, що не лише формувальна обрізка формує зелене обличчя кропивницького, а й безпосередньо зелене листя. І якщо в таку спеку його дуже мало, його потрібно стимулювати до росту, тим більше, що знову зараз температура вгору полізла, потрібно поливати. Ми біля дому, біля свого поливаємо, поллємо і біля дому нашої міської ради. Акція тривала годину. Анастасія Ковальова, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.